7-річного хлопчика батько тишком забрав до Італії. Він задурив колишній дружині голову та отримав від неї дозвіл на тимчасове перебування дитини за кордоном. Про свої справжні наміри чоловік повідомив, коли разом із сином уже був у Європі. В 11 часов он мне уже с итальянского номера перезвонил и сказал, что он с ним уже в Италии. Чоловік часто приїжджав до сина та забирав його до родичів. І цього разу, 23 березня, Юля Пришляк чекала дитину вдома після подорожі із батьком до Сум. І в жахливому сні жінка не могла уявити такий поворот подій. Він допомагав у фінансовому плані, тобто він присилав дитину, я їздила, отримала посилки, там, речі деякі, такі, школьні принадлежності, ну таку, спрашивала, там, якого розміру у нього обувь. Тобто він активно допомагав дитину. Тобто у мене навіть в голові не було, що він може його просто похитити. Пара офіційно розійшлась давно. В Юлі є дитина від іншого чоловіка. Усі непорозуміння залишились у минулому, вважала жінка. І була тільки за спілкування рідного батька із сином. Тому коли той запропонував оформити дозвіл, аби забрати дитину на літні канікули до Італії, де зараз мешкає, в Юлії не виникло жодних підозр. Пішли до нотаріуса і підписали папери строком на 3 роки. Мені сказав нотаріус, що на менші строки я не даю. Папери якого змісту підписала, Юля з упевненістю стверджувати не може. Зізнається, повністю читала чернетку. Нотаріально засвідчений документ є лише у батька. Я навіть не могла припустити, що може бути там змінений текст або щось інше. Я підписала. Та навіть якщо документ залишили без змін, мати власноруч дала дозвіл на 3-річне проживання дитини у чужій країні, куди сама вона потрапити, аж ніяк не може. Він говорить, твої можливості, як хочеш, так і є. Єдиний шлях отримати матері сина – через суд скасувати нотаріальний дозвіл, а вже потім звертатися до італійської влади. Щонайменше, на це знадобиться рік. Я от це от все це час, як, знаєте, як во сні в якому-то, намагаюся проснутися, може, це не зі мною, це його речі, ігрушки везде лежать. Юлія вже тиждень тримається на ліках. Рідний батько не скривдить сина. Так заспокоює вона себе та сподівається, Женя ось-ось приїде додому і страшний сон скінчиться. Я навіть не трогаю цей портфель, він стоїть. Ждемо, і в школі всі ждуть, і я жду, що він приїде і сам забере, розбере його, піде до діткам, тому що дуже скучають за ним всі. Врагу не пожелаю такого, що ви забрали дитину. Ольга Овсієнко, Влад Камишин, деталі.